За результатами того, що нам вдалося зробити, треба поставити декілька завдань. Перше – це об'єктивно по тривалості. Добре, що цей поїзд йшов 15 днів, а не 30, але після того, коли проаналізована вся складова проходження цього поїзду, як технічна, так і методологічна, нам необхідно скоротити терміни. І якщо нам це вдасться зробити до 10 днів, щоб такий поїзд йшов протягом 10 днів, це додатково ще нам дасть можливість скомпенсувати витрати на новий транзитний шлях і прискорити постачання українських вантажів. Друге питання, яке стосується собівартості. Зараз один контейнер в середньому коштує 5,5 тисяч доларів доставка до остаточного пункту призначення. Треба відверто визнати, що це дещо дорожче, ніж класичний стандартний шлях, який був транзитом через Росію. Але в тому випадку, якщо ми завантажимо цей поїзд і якщо далі буде такий інтерес зберігатися в українського і не тільки українського, а вже навіть у європейського бізнесу до нового шляху постачання товарів до наших країн-партнерів, це дасть можливість нам також суттєво зменшити собівартість перевезення одного контейнера.